Що поранено? Ми якраз і є та медицина, яка привозить. Тобто в нас на полі, якщо є можливість, то працюють медики взводні, так звані медики підрозділів, які виходять з ними в бій, або санітари-стрілці, або бойові медики підрозділів. На превеликий жаль, це люди, які дуже самовіддано працюють, тому несуть більше втрат. Ми добираємось до нього, стабілізуємо його так, як тільки можемо, там, де є. Ну, наприклад, одному пораненому, якому буквально кілька днів тому застряг осколок в нозі, ми його просто посадили в яму від міни, яка прилетіла за годину до того. Всередину на ізолізні, і я там його мотаю. Він ліг, я ліг, все літає навколо, але ну, ми його примотали, дочекались, коли тихіше, підвелись і винесли його далі, до наступного окопа. І так від лінії фронту 500-600 метрів, далі броньована техніка, де ми його можемо покласти і вже перевезти сюди. Вже в броньованій техніці буде йти трошки більше ліків, інші ліки, вже буде більша стабілізація, краще.